Ось такий процес приблизно. Накидав відро, приніс сюди і засипаю в це відро. Тобто це мішок, на який, в якому всередині є відро. Це для більшої зручності. Не треба таскати мішки. Мішки. Все робиться тут. І отак. І вперед. Один за одним, один за одним. Так і наповнюю. Народ, може, у кого є можливість мені надіслати мішки, ви, будь ласка, напишіть в коментарях. Я з задоволенням їх прийму, якщо вони вам не потрібні. Бо я відчуваю, що мені так не вистачить мішків. Я планував спочатку один розмір, зараз розумію, що буде трошки інший розмір, трошки більше. Враховуючи цей фундамент. І можливо це вже буде не сарайчик, а якась літня кухня чи щось таке. Хоча всі будівельники кажуть, що має бути план. От, і згідно плана будувати. Ну, коротше, це не про мене. Багато часу, звісно, обходив. Дуже не вистачає ще одної пари рук. Було б вдвічі швидше, аніж так.